добу у зоні АТО зафіксували 6 обстрілів з боку терористів. Вогонь відкривали неподалік Щастя, Чорнухіного, Пісків та по Донецькому аеропорту. Поранено 2 мирних жителів. Нагадаю, протягом вчорашнього дня було лише 2 обстріли. Із гранатометів вели вогонь по Литовищу. Натомість 130 вантажівок російської так званої гуманітарної допомоги сформовані та вже сьогодні мають виїхати на Донбас із Ростовської області. Представники МНС Росії заявляють, у машинах лише продукти та обладнання для соціальної сфери. Втім, українська сторона не має змоги це перевірити. Як і попередні 8, колона перетинатиме кордон без дозволу та супроводу Червоного Хреста. Натомість, аби отримати допомогу, жителі окупованих регіонів шикуються у величезні черги. У Горлівці, наприклад, у день видають не більше 250 пакетів допомоги. На окупованих територіях ростуть ціни на продукти та медикаменти. У соціальних мережах люди пишуть про зростання незадоволення серед місцевих мешканців. А терористи тим часом доукомплектовують 7 бригад піхоти, по одній артилерійській та танковій, та кілька окремих батальйонів. У районі Горлівки бойовики укріплюють свої позиції. Вони оснащені різними видами зброї, зокрема і гранатометами. Також зафіксовано концентрацію банд формувань у районі Вуглегірська та Червоного партизана. До траси Бахмутка підійшли 5 танків бойовиків. Бойовикам явно не вистачило терпіння, аби дотриматися встановленого напередодні режиму тиші. За минулу добу з їхнього боку 6 разів обстрілювали позиції сил АТО і стрілецької зброї. Повідомлялося, що в день затиші вдалося дотримуватися, але в темну пору з доби провокації з боку бандитів в районі населених пунктів Щастя, Піски, Майорськ, Чернухів, Міжнародний аеропорт Донецьк.